Штучне доосвітлювання в теплиці. Навіщо воно взагалі? Яку роль відіграє спектр та інтенсивність світла? Які лампи краще – ДНАТ чи LED? І врешті-решт, як правильно доосвітлювати розсаду? В цьому відео ми з вами отримаємо відповіді на ці та суміжні питання. Вітаю вас, друзі! Я Волошинюк Андрій, ви на каналі Monorga і це Агропоради. Навіщо доосвітлювати рослини? Відповідь проста. Рослинам для фотосинтезу потрібне світло. Узимку через низьке сонцестояння над горизонтом та високу хмарність загальна освітленість на поверхні землі опівдні на відкритому місці сягає всього 4-5 тисяч люкс, а в закритому ґрунті ці показники ще менші. Достатньо цього рослинам чи ні? До прикладу, влітку освітленість на півдні України сягає 80 тисяч люкс. По лісі – до 60 тисяч. Освітленість в 30-40 кілолюкс можна вважати оптимальною для томатів, кавунів, баклажанів та перцю. Для підтримки життя томатам та огіркам потрібно мінімум 4 тисячі люкс. Але зауважте, при цьому ні стебла, ні плоди не дають приросту маси, адже вся енергія йде на дихання. Отже, в Україні протягом 3 місяців – листопад, грудень, січень, а іноді й довше – освітленість у теплицях недостатня для нормального розвитку рослин. У зв'язку з цим вони потребують штучного доосвітлення спеціальними освітлювальними системами. Але чому вони мають бути спеціальними? Невже не вистачить звичайних побутових ламп? На жаль, ні, не вистачить. Адже ми маємо ними замінити сонце. При цьому потрібне світло із спеціальними характеристиками. Певної інтенсивності, певної тривалості, та зі спектральним складом, максимально наближеним до сонячного. Інтенсивність сонячного випромінювання. Для життя рослини мають отримувати достатню кількість світла. Інтенсивність, або простіше кажучи, світловий потік, вимірюють в спеціальних одиницях – люксах та люменах. Але вони не дають уявлення про якість світла. Оцінка останнього у ватах, калоріях чи джоулях характеризує світло з боку енергії. Але для рослин, з огляду на фотосинтез, оцінку світла точніше здійснювати в таких одиницях, як мілімоль на метр квадратний в секунду або мікроайнштайнах на метр квадратний в секунду. Овочі за вимогливістю до інтенсивності освітлення поділяють на три групи. Дуже вимогливі, що добре ростуть та розвиваються за інтенсивності освітлення в 30-40 тисяч люкс. Це томати, перець і баклажани. Помірно вимогливі. Оптимальна освітленість для них – 20-30 тисяч люкс. Це огірки, капуста, зелені овочі. І нарешті, слабовимогливі – це вигоночні культури – цибуляне перо, петрушка, селера. Товарний врожай їх формується за 1-2 тисячі люкс. Слід врахувати, що вимогливість овочів до інтенсивності освітлення протягом їх життя змінюється. Найбільше світла рослинам потрібно на початку вегетації, під час появи сходів, коли запас поживних речовин у насінні вичерпується. Недостатнє освітлення в цей період призводить до витягування сходів, ослаблення та навіть їх загибелі. Саме тому розсада так гостро потребує доосвітлення. Також слід не забувати, що рослини використовують не тільки прямі промені, а й розсіяні. Розсіяна сонячна радіація має велике значення – адже 50-60 її відсотків є фізіологічно активною. Розсіяне світло потрапляє на листки з усіх боків. Воно діє і в затінках на листки нижніх ярусах, і всередині куща, куди пряма радіація не доходить. В ясні сонячні дні на поверхню ґрунту надходить понад 20%, а взимку до 70% розсіяної радіації. Тривалість світлового дня. Другий параметр світла, що суттєво впливає на ріст та формування врожаю – це тривалість освітлення. Розрізняють рослини довгого та короткого дня. Рослини короткого дня, такі як огірок, перець, баклажани, за штучного зменшення тривалості освітлення до 10-12 годин на добу, прискорюють утворення плодів. Рослини ж довгого дня, такі як капуста, редиска, салат, кріп, потребують тривалішого денного освітлення. Томат, за винятком певних сортів, слабко реагує на зміну тривалості освітлення. Тому його можна вирощувати як за тривалого, так і за короткого світлового періоду. Спектральний склад.
І нарешті, третій параметр світла, що чинить значний вплив на продуктивність фотосинтезу – це спектральний склад. Сонце випромінює різноманітні хвилі – рентгенівські, ультрафіолетові, мікрохвилі, але для рослин найважливішою є фотосинтетично активна радіація. Простіше кажучи, фар, що має довжину хвиль 380-720 нанометрів. Її частка становить близько половини усієї сонячної радіації. Червоні і оранжеві промені є основним видом енергії для фотосинтезу. Завдяки ним у рослинах накопичується більше вуглеводів. Сині та фіолетові промені беруть участь у нагромадженні білка та впливають на морфогенез і регулюють процеси переходу до утворення репродуктивних органів. Довгі ультрафіолетові промені запобігають витягуванню рослин і сприяють накопичуванню вітамінів. Середні ультрафіолетові посилюють холодостійкість рослин та сприяють їх гартуванню. Жовті та зелені промені найменш активні, але також впливають на ріст та фітогормональний баланс. Крім вищевказаних базових параметрів, інтенсивність, тривалість, спектр на продуктивність фотосинтезу також впливають якість склад та плівки, сортова приналежність культури, температура та рівень вуглекислого газу. Увага! Ультрафіолетова частина спектру сильно затримується склом, тому рослини в скляних теплицях дуже чутливі до зниження температур, а в плодах вміст вітамінів на 20-30% менше, ніж в таких самих овочах, вирощених у відкритому ґрунті чи під синтетичними плівками. Як доосвітлювати розсаду взимку? Якщо ви вирощуєте розсаду огірків, то оптимальним буде такий графік. Лампи слід вмикати після появи 15% сходів. З цього часу і до третьої доби після появи сходів лампи мають бути ввімкнені цілодобово. Далі, до моменту пікірування або перевалки, доосвітлювати слід 18 годин на добу. Після пікірування і до першого розміщення – 16 годин. Після розміщення і впродовж наступних 10 діб – 14 годин. Останні 4-5 діб до висадки світити слід 12 годин. За день перед висадкою в теплиці припиняють доосвітлювання. Схема доосвітлювання томатів подібна до огірків, і різниця лише тривалістю освітлення на останніх етапах росту. Схема доосвітлювання перцю різниця від попередніх культур повільним зменшенням тривалості світла з 22 до 10 годин. Як і у випадку з огірком, за день до висадки розсаду припиняють доосвітлювати. Любі глядачі, нашій команді буде цікаво почути вашу схему доосвітлювання овочевих культур. Будь ласка, напишіть про це у коментарях. Якою має бути при цьому інтенсивність світла? Для огірків це 8-9 кілолюкс, для томатів 9-10, для перцю буде досить 5-6 тисяч люкс. Якщо ж ви не маєте люксметра і не в змозі визначити світловий потік, то розраховуйте, виходячи із потужності освітлювачів – 100-150 Вт на квадратний метр. В середньому це одна лампа над 600, що освітлює площу 4 квадратних метри. Увага! Якщо ви раптом не маєте змогу забезпечити розсаду належною кількістю світла, то вона почне витягуватися. Аби цього не сталося, найдієвішим та найпростішим рішенням є сповільнення росту і розвитку молодих рослин шляхом зниження температури повітря. Якщо вам цікава тема всіх тонкощів вирощування розсади, то напишіть в коментарях, яких саме культур, і в майбутньому ми знімемо про це відео. Чим більше вподобайок, тим швидше це буде. Найкращі результати для промислового вирощування огірка має штучне світло з таким співвідношенням спектрів – синій, зелений, червоний. 15-20, 35-45, 40-45%. Вимоги томатів до спектральних характеристик дещо інші. Синій, зелений, червоний. 10-20, 15-20, 60-75. Прошу звернути увагу на важливий момент. Для ефективного протікання фізіологічних процесів вкрай бажано, аби рослини плавно переходили в темну частину доби природним шляхом, тобто бачили захід сонця. Друзі, Monorga – незалежний канал, що інформаційно допомагає аграріям. Ми існуємо завдяки Збройним силам України та вашій фінансовій допомозі. Підтримати нас ви можете, ставши нашим спонсором на YouTube, Buy Me a Coffee та Patreon, або через переказ коштів на PayPal чи банківську картку. Але й не забувайте підтримувати Збройні Сили. Нарешті настав час відповісти на важливе питання. Чим краще доосвітлювати?
Серед різноманіття джерел штучного світла в закритому ґрунті найпоширенішими є газорозрядні лампи, зокрема, натрієві високого тиску – ДНАТ. Рідше можна зустріти ДНАС, ДНАЗ та ДНАМТ. Іноді в теплицях можна зустріти ртутні, ксенонові, металогалогенні чи лампи накалювання. Проте їх частка в рослинництві невелика. Але останніми роками набувають популярності світлодіодні освітлювачі. Особливою пошаною вони користуються в господарствах з вирощування мікрозелені. Зараз ми детальніше зупинимося на основних перевагах та недоліках ДНАТ та світлодіодів і порівняємо їх. Лампи ДНАТ, дугові натрієві трубчасті, мають різну потужність – від 75 до 1000 Вт. Чим вище споживання, тим більша світловіддача. Працюють вони завдяки електричному розряду, що діє на пари натрію, котрий своєю чергою випромінює світло. Натрієві лампи високого тиску мають такі переваги. Високу світлову віддачу, що сягає 100-150 люменів на ватт, як наслідок, їх можна використовувати для освітлення великих площ. Тривалий термін служби – від 25 до 32 тисяч годин. Відносно слабке падіння світлового потоку до кінця терміну служби – 20-25%. Відносно високий коефіцієнт корисної дії, що сягає 25-29%. 70% видимого випромінювання цих ламп зосереджено в жовто-гарячій та жовтій ділянках спектру. І що не менш важливо, відносно невисока вартість ламп та додаткового обладнання. Разом із тим, лампи ДНАТ не позбавлені недоліків. Повільний вихід на робочий режим – близько 7 хвилин та потреба у повному охолодженні для повторного увімкнення. Обов'язковість застосування в закритих освітлювачах із захисним склом. Потреба в додатковому обладнанні, імпульсно-запалювальному пристрої. Зазначу, що ДНАТ останнього покоління вже мають вдосконалену систему управління, так звані електронно-пускорегулівні апарати. Але, мабуть, найбільшим недоліком цим ламп є нестача у їхньому спектрі синього та червоного кольорів. Проте, змінивши тиск у лампі, можна покращити спектр, але при цьому знизиться світловіддача на 15-20%. Принцип же роботи світлодіодних освітлювачів зовсім інший. Він полягає у виникненні світла в напівпровідниковому ПН-переході. При проходженні струму через світлодіод проводиться рекомбінація дірок і електронів, внаслідок якої випромінюється світло певного спектру. Які переваги мають світлодіодні освітлювачі? Це досить висока світлова віддача біля 100-150 люмен на ватт, тривалий термін експлуатації до 50 тисяч годин, майже відсутнє падіння світлового потоку до кінця терміну служби, відносно високий коефіцієнт корисної дії, що сягає 50-60%, і найголовніше – це можливість самостійно комбінувати і створювати потрібний спектр. Разом із тим, LED-освітлювачі також мають недоліки. А саме, потреба у додатковому обладнанні, іноді потрібні спеціальні лінзи, зниження рівня ККД і, як наслідок, надмірна тепловіддача у разі зростання подачі енергії на лампу. Це, своєю чергою, потребуватиме додаткових розмірів для розсіювання тепла. Висока стартова вартість і, мабуть, найбільший мінус – це небезпека придбати освітлювач із неякісними світлодіодами, що не відповідатимуть заявленим характеристикам та матимуть не той спектр, світловіддачу та коефіцієнт корисної дії в межах 10%. Окремо зазначу, що ДНАТи, порівняно з світлодіодними освітлювачами, мають одну, здавалося б, дрібну, але на практиці важливу особливість. Вони генерують додаткове інфрачервоне, тобто теплове, випромінювання. І за умови отримання сходів вирощування розсади має ключове значення. Додаткові 1-2 градуси, що діють на субстрат та проростки, позитивно впливають на появу дружніх і міцних сходів. Як бачимо, вище описані лампи між собою суттєво різняться та мають свої як переваги, так і недоліки. То чим краще доосвітлювати? Чіткої відповіді немає. Якщо вам потрібно лише додаткове доосвітлення розсади чи рослин, і ви вже використовуєте ДНАТ, то не поспішайте їх позбуватися. В короткій і середній перспективі можете продовжуватися і надалі користуватися натрієвими лампами високого тиску. Якщо ж ви маєте ДНАТ і доосвітлювання у вас тривале, то є сенс застосовувати комбіноване освітлення. Додайте за допомогою світлодіодів синього спектру. В перспективі поступово, у міру виходу з ладу, замінюйте натрієві лампи на LED.
Якщо ж ви плануєте вирощувати рослини повністю на штучному світлі, особливо у погано вентильованому приміщенні, і задумуєтеся, яке джерело світла придбати, то краще зверніть увагу на світлодіоди. Але при цьому зважайте на виробника, не женіться за найдешевшими, вони можуть бути сумнівної якості. А чим ви досвітлюєте розсаду? ДНАТ? Світлодіодними чи якимись іншими лампами? Будь ласка, напишіть про це у коментарях. Як зекономити на доосвітлюванні? Найпростіший спосіб – це раціонально використовувати сонячну енергію. Ось кілька порад, як це зробити. Перша – чистота. Стежте за чистотою покрівлі, адже збільшення освітленості у теплиці на 1% дає змогу підвищити врожайність овочів на той самий 1%. Забруднену плівку, полікарбонат чи скло слід періодично мити. Для цього можна використати звичайний миючий засіб або розчин мильної води. Друга – відбиття світла. Як я вже говорив, рослини використовують енергію не тільки прямого, а й розсіяного та відбитого світла. Тому насипте на поверхню ґрунту тонкий шар чистої соснової тирси або солом'яної січки. Це дасть змогу рослинам впродовж 30-50 днів краще використовувати світлову енергію завдяки підсвічуванню листків знизу. На 1 квадратний метр площі вистачить 200-300 грам тирси або 300-500 грам січки. Третя – вуглекислий газ. Ефективність використання навіть слабкого світлового потоку можна підвищити збільшенням концентрації СО2 в повітрі до 0,2%. Ефективним також буде поліпшення калійного живлення та дотримання сприятливого мікроклімату. А четверту причину я залишаю для вас. Пишіть свої думки та спостереження в коментарях. Наша команда щиро дякує приватному підприємству «Органічні теплиці» за люб'язно надану локацію для зйомок. У закритому ґрунті підприємство вирощує органічну продукцію згідно постанови Ради Європейського Союзу 834/2007. Кваліфіковані спеціалісти господарства дотримуються всіх вимог органічного виробництва, аби ви цілий рік могли насолодитися неперевершеним смаком томатів та огірків. Маю надію, що наше відео стало вам у нагоді і допомогло визначитися з вибором освітлювачів. Детальніше про технології вирощування овочів у закритому ґрунті ми поговоримо іншим разом. А щоб це точно трапилося, запрошую вас підтримати Збройні Сили України та канал Monorga через платформи Buy Me Coffee, Patreon та через спонсорство на YouTube. Також сприяти виходу нових та цікавих відео на аграрну тематику ви можете шляхом переказів коштів на банківську картку чи PayPal. Деталі в описі. До нових зустрічей! Цетером аутем цензео! Картагінем есседелендам!